Що у Польщі українка влаштувала ДТП, внаслідок якої втратила руку. Це 36-річна жінка за кермом Мерседеса. Їхала центром міста Гнєзно. На колі вона проігнорувала правила дорожнього руху. Її авто, зрештою, влетіло в острівець безпеки, знесло кілька дорожніх знаків і перекинулося на дах. Водійку в важкому стані доставили до лікарні, де прооперували. З'ясувалося, що вона була на підпитку, через це може сісти до в'язниці.